Картини закарпатських художників завжди відрізнялися колоритністю та мотивами. А зараз, коли наша країна бореться з російськими окупантами, митці прагнуть бути корисними своїй державі та долучаються до збору коштів для військових. Пан Василь з Тернополя став першим щасливим власником картини. Ця робота для нас така дуже специфічна, така природа гарна, але основне – це Збройні сили України. Ми віримо, що Україна переможе, що ми долучаємося до цього гарного проєкту. І нам дуже приємно, що ми сьогодні в Велятино, ми зараз в Ужгороді, але ми спеціально приїхали на цей ваш марафон і прийняли в ньому участь. Будуть такі гарні проєкти, ми будемо приймати участь, і ми дуже щасливі, що ви, як організатори, вам дуже вдячні за те, що ви так долучаєтеся до підтримки Збройних сил України. Тут зібрались поціновувачі мистецтва з різних куточків країни. Киянин Андрій придбав роботу закарпатського художника Віктора Чепенця. Я теж митець. З Віктором вже багато років дружимо, і його шедеври мені постійно подобались. От з'явилась можливість купити собі, і я от собі взяв в колекцію своїх робот Віктора картину. Тут можна багато говорити про композицію, кольорові якісь там плями, як це все зібрано, яка є глибина. Тут дуже багато можна розвивати на цю тему. Ну, я полюбляю просто творчество цього митця. І мистецтво, і там всі сфери, які дають гроші зараз, це дуже важливо для країни. Тому то, що може, треба зараз, от як сказали, що краще годувати свою армію, ніж ворога. Все, що можна зараз, треба робити. Підтримка військових зараз є святим обов'язком кожного українця, переконані художники. Кожен зобов'язаний зараз допомагати. Це обов'язок кожного зараз допомагати, тому що я думаю, що хлопцям тим, що на передовій, їм набагато важче. Була зима, вони мерзли в окопах. Їм набагато важче, як нам. Ми живемо в ліжках комфортних, спимо вдома, їмо, а вони десь не доїдають. Там ще у нас один повар пішов добровольцем, Константин, каже, якщо б місцеві їх не підкормлювали, фактично вони б померли з голоду. Так що їм набагато там важче. Тож ініціативу допомогти Збройним силам митці радо підтримали. Наше творче об'єднання «Митець Верховини», яке базується у Хусті, вирішили зробити такий благодійний марафон, який є, наприклад, інформаційний марафон, а художники проводять свій благодійний мистецький марафон. І згідно з тим заявками ми звернулися до художників, і всі залюбки відгукнулися. Ніхто не заперечував, пішли нам на зустріч, бо ми на початку планувався аукціон, але аукціон треба відповідно більш серйозно готувати. І ми вирішили зробити марафон, виставку продаж, тим самим допомогти нашим Збройним силам на їхню підтримку. Така ідея була підтримана всіми, і відповідно на базі того ми вже організували саму виставку продаж. У виставковій залі представлено понад 50 робіт. На місці куплених картин виставлятимуть нові. Марафон, я кажу, буде тривати до перемоги. Нам дуже приємно, ми фактично підхопили ту ініціативу, бо в Закарпатській області почалася ця ініціатива. В Ужгороді спілка проводила таку подібну виставку продаж, потім в Мукачеві було. Ну і ми вирішили підтримати зі свого боку, долучитися до того марафону і тим самим продовжити ту лінію, а з другого боку допомогти, а якось в цей час такий напружений трошки дати людям якийсь відпочинок, релакс, щоб від тих негативних новин трохи відпочити. Така наша ціль була. Я думаю, ми досягли неї, людей сьогодні зібралось багато. Виставку постійно оновлюватимуть, і триватиме вона до нашої перемоги. Тож кожен охочий зможе долучитися до благодійного марафону. Ми будемо запрошувати не тільки митців, наприклад, наших, ми можемо долучити сюди зі всієї області фактично. Хто буде мати бажання, виявити таке бажання долучитися, ми будемо завжди раді долучити їх до нашої акції. Перший покупець вже з'явився в нас. Плюс у нас є така добровільна скринька, де люди можуть незалежно купити він роботу, не купить, зробити пожертви, наскільки в міру своїх можливостей. Усі вилучені кошти спрямують на підтримку наших воїнів, адже разом, маленькими добрими справами, ми щодня наближаємо перемогу України.